Необхідність прийняття законопроекту 6439-д про гірські населені пункти, який стояв в порядку денному на минулому тижні, ми до нього не дійшли, і я би дуже просив, щоб ми все ж таки цей законопроект розглянули саме на цьому тижні в першому читанні, щоб він став каталізатором для того, щоб ми обговорили важку ситуацію, яка склалася зараз в гірських населених пунктах. Крім того, просив би поставити на голосування закон 1553 щодо спадщини ЮНЕСКО. Оскільки, як ми знаємо, зараз рік, коли ми приділяємо особливу увагу культурній спадщині, це законопроект, який підтримується і Міністерством культури, і профільними відповідними організаціями, ініціатором якого є колега Васюник, просив би поставити цей законопроект. Теж хотів би наголосити на необхідності врешті-решт винесу в зал законопроекту 5670-д про мову. У нас є декілька законопроектів про мову, але, як ви пам'ятаєте, громадськість і більшість комітету, і більшість суспільства підтримує саме цей законопроект, і нашою відповідальністю перед українським суспільством є зараз в цій каденції Верховної Ради все ж таки змінити ситуацію і скасувати ганебний закон Ківалова і Колісніченка.